Ты знаешь, давай, наверное, повторим. Давай. Кут Бобровый называли место в том краю, где в былые дни качали колыбель мою. Люди сели и жали, как судил им Бог. Хлеб свой честно добывали, умирали в срок. Смотри, памятник первый. Мы что, приехали? Нет, это Калининская всего лишь. А, наша бывший дальше. Калининсдорф. Ну да, наша дальше. А еще раньше Большая Седеменуха. Да-да-да, читал. Районный центр. Здесь, правда, всего лишь расстреляли 1800 евреев. Что значит всего лишь расстреляли? Что я несу? Какой кошмар. Давай остановимся. Да, конечно, давай. Между прочим, за этим памятником как раз эта траншея. Какая траншея? Ров целый. Они сами себе вырыли его. Да, тут еще местные жители говорили, земля несколько дней дрожала. А вот это уже наше. Колодязь аналогічний такий, як там, де побили євреїв. Глибина його 90 метрів, ширина 4 метри. Цей колодязь, це де до революції, викопали чоловік і жінка. Чоловік копав, а вона тягала землю. І копали його 3 роки. Між цими бревнами отакий був дерев'яний барабан. Понятно? Мост. Отут стовбик був, і тут стовбик був. Понятно? Один стовбик. Теж був барабан. Одне відро дерев'яне зроблено, на 5 відер було. Те опускалося, а те піднімалося. Якраз з водою піднялося, а те опустилося. А кінь ходив все время по кругу і не мотав, трохи мотав. Понятно? Домотав кінь, там був його дзвоник. Задзвеніло, кінь став. Могли зробити, ми втілили в цю кімнату. У нас тут, починаючи з географічної довідки і закінчуючи сучасними подіями на території нашої держави, це і Небесна Сотня, оце історичні фотографії тих часів до воєнних. І післявоєнне відродження, і там фотографії до воєнних. А ось у нас на стілажі можете взяти на столі розкласти. Оце ті фотографії, які єврейські. Фрейдкін Ізраїл Григорович – це колишній директор нашої школи, вже після війни він її очолював. Халецький Лазар Менделеєвич, Лейман Олександр Шмулевич. Мені здається, і Карас Семен Юфимович, або в нього дружина була єврейка, або він сам був. Надходить час добра, ніч розбрату минає, світанок просвітить, єднання всіх сердець, є брат і є сестра, а ворога немає. Людина прагне жить і пам'ять промовляє, ми тут, ми з вами, ми живі. На цьому місці колись, понад 200 років тому, розташовувався хутір козака Івана Боброва, який за переказами служив у Чорноморському козачому війську під часів Катерини II. За службу йому було надано земельну ділянку, він оселився тут. В цьому місці річка робить вигин, який українською мовою називається кут, тому те місце, де він жив, його хутір так і назвали Бобровий кут.
ті люди, які пізніше стали тут селитися. Але це був хутір, невеличке поселення. А масове заселення розпочалося в 1807 році після указу імператора Олександра І з Білорусі і з Могилівської губернії, коли сюди почали давати право на переселення, дарувати землі жителям єврейської національності. Ось так. Сто років тому назад в селі Бобровий кут єврей-предприниматель з глини злюбив черепицю. Бів Гребінов, село Бобровий кут, 1910 год. Зараз робили черепицю, цемент пропили, зліпили, черепиця не годна. Цій черепицині 120 років. Тому що дійсно навіть в одному із сайтів ізраїльських про історію Бобрового кута розповідається такий, як то кажуть, цікавий анекдот. Да, єврей-колхозник. Ну це дійсно було правда, єврей-селянин це було так. Історію неможливо повернути назад, але необхідно розповісти про неї всю правду. Історія нашої батьківщини, на жаль, має і сумні сторінки. Україна – це країна пісні і краси. Україна в роки Голокосту – це країна смерті. Смерті безвинних. Ми зібралися сьогодні для того, щоб пам'янути наших односельчан, які загинули від рук німецько-фашистських загарбників 16 вересня 1941 року. Вересні, 16 вересня 41-го року саме на території цього маслосирзаводу зібрали жителів села єврейської національності, зібрали всіх українців, слов'ян відділили, а цих людей їм розповіли про те, що у зв'язку з спеціальною програмою буде відбуватися переселення на територію Палестини, найближча залізнична станція з пероном – це Снігурівка. І їх пішки погнали на до цієї залізничної станції. На простець тут кілометрів 15 степами, якщо йти. Тому люди, можливо, дійсно повірили в те, що це дійсно так. Вересень місяць, ось як ви бачите, така пора, як зараз. День досить таки жарко. Поки дійшли до того степового колодязя, люди подумали, що їх зупиняють на те, щоб відпочити, вмитися, попити води. Але яке було здивування, коли скомандували людям, це ваша остання зупинка, все, ви дійшли, стрибайте в колодязь самі добровільно, тому що ми згонимо силою. Ну, сподіваюся, це відбулася ця страшна трагедія, про яку розповідають і документи, і очевидці, які до цих пір живуть в селі. Минуло 75 років з дня тої страшної трагедії, а серце до цих пір щемить. Невимовний біль виривається з грудей, а в голові як, за що, чому? Сьогодні ми зазирнемо у чорну сторінку історії нашого села і країни. Згадаємо невинних жертв німецьких катів. Мітинг реквієм, присвячений до дня трагедії єврейського населення на території села Бобровий кут, оголошується відкритим. День трагедії є в держави, в кожної. Воювала вона, не воювала, але він є. Для нашої держави це 22 червня. День трагедії є навіть для держави, яка не воювала на своїй землі 250 років. Сполучені Штати, це 11 вересня. А в нас день трагедії для Бобрового кута, Калінінського, Малої Сейдеменухи, Чкалово, Львово. Сьогодні це день трагедії для них. День суму, день скорботи. Серед тих очевидців подій, да, є у нас горіва Марія Порфирівна, ми сьогодні до неї підемо. Ну і звичайно, це та людина, яка безпосередньо, яку гнали до того колодязя, це Кедровська Маша Мойшевна. Це Кедровська, вона вже по чоловіку одружена вона, а дівоча, по-моєму, її прізвище Равкіна була. На твоє свідоцтво, може хто не вірить, на. Покажи, розв'язуйте. Почитай, ну, що те, що напишуть. Бекут, Калінінський, Херсонська область, Єхабер, Равкіна, Мойша, Струль Вільєвич. А мати? Равкіна Даша Андреївна. У
Українка. І вона за все своє життя жодного разу не змінювала прізвище, вибачте, не прізвище, ім'я і по батькові. Вона і в радянському паспорті, і в українському паспорті завжди була Маша Мойшевна. Я в школу ходила в місті з єврейськими дітьми, 4-й клас кончала, от тут у цьому цинковому домі. О. А вас навчала єврейка? Ні. Ні? Українка? Ні. Українка. Так вона знала єврейський український? Да, єврейський український. Так як зараз, німецьке, дивіться, ну, це так і тоді. Ну, я родилася в Бекуті, Бобровий кут. І так жила у Бекуті. Дід, баба, вся сім'я і я з ними. Батька забрали в армію, бо батько женився молодим. Как в єврейській школі учили на єврейському, да? І на русскому. Тим дітям, там же ж було половина єврейських дітей, а половина наших. Так вони по-нашому. А їм по-єврейськи. А учителька одна була, бо вона балакала. Так одна нас учила. Та тут ось недалеко школа була. Я показувала. Да, так да, це що, да. Був один клас чи різні класи? Ні, один клас. Один клас. Вона так і так, так? Да. В одному класі, ну, пояснювала на двох мовах. По-русській і єврейській. По-русській чи по-українськи? По-русски чи по-українськи? Ні, по-українськи. По-українськи, бо єврейські. У русських, да. Тоді ми щось і не знали дуже слов русських. По де ми їздили, ніде ж. Да, тут в основному селі. Українське село, Західна Україна більше сюди, да, центр. Так, да, так, да, так, да, так. Да. Ото так. Отако було. Ну, хорошо, ну діти єврейські такі дружні були. Ой, дружні. Дружилися, додому приходять і уроки роблять у місті все. Я ж тут і не жила, жила там десь. А мати Равкіна Дар'я Андреєвна. То вона українка? Да, вона українка була, він був єврей. Вона пішла за єврея, жили вони вдвох. І ми жили з дідом, з бабою. А які самі ці люди, от євреї, як вони з вами ставилися з українцями? О, а ми хорошо, дружно жили ж тоді. Вони ж багаті були, а ми бідні, це ж ми переселенці, приїхали. Переселенці з бідних, да, сіл так сюди вони приїхали. Вони жаліли, і мої покойні батьки підуть п'яску кураю нагрибуть і принесуть до їх. А вони радше ж кураєм топили, не топили ж оцим уголлям, бо не було його. Не було тут дерев, да, не було, да. Теж степ був. Степ, кураю той колючий. Степовий курай, ним топили. Ага, так ми ж ними топили і тоді... Батьки однесуть їм цього кураю. Да, однесуть їм в'язку, нав'яжуть кураю, а вони і хлібину дадуть, і грудочки раніше сахаром були. Дадуть батькам, прийдуть, бо нас четверо було у батька, а вони ж на роботу ходили. Підуть до коло свиней робили тут же на горі свинарник. Хороші люди. То підуть, принесуть нам. І ми ото сидимо в хаті їмо. У нас четверо було дітей, батьків. І оце такого проживали. Жили дружно, мирно. Та, дружно було. Ми ходили, а ми з євреями дружили. І по-єврейськи вже стала балакати багато. Кимаге, і ще як, і месер, це ножик. Я багато-багато знаю слов. Я по-німецьки знаю, ходила з ними в школу, з дітьми. У 4-й клас кончала, я це з єврейськими і я була. Нас же всього 25 дворів тільки було. Українців. Да. А то ж не було нікого, то такого. А потім сказали, об'явили, якийсь мужик ходив по хатах, казав, що збирайте в кого є золото чи гроші, і давайте тікаємо. Ну, дехто брав, тікали. Потім вони поверталися багато. Багато поверталося. А ті поставалися. Дід старий, баба стара, а тут війна об'явили. І по радіо так кричало, трубило, що війна.
Потом деда забрали, дед старий уже, а забрали деда. А було два зятя, забрали. Батька було дві сестри, забрали чоловіків їхніх. А дівчата вчителювали, треба було там, де вони робили, там і оставатися. Вони прийшли до матері. І тут коло матері схватили батькові дві сестри, мене. І ходив із ним по хатах, кожну хату ходив. Кругом ходили, шукали. Один німець, а один теж похожий на німця. Ну він балакав по-русски. Балакав по-русски. А цей не понімав нічого, тільки по-німецьки говорив. Ми нічого не понімали. І гоном забрали, де у нас була колись синагога, потім був маслозавод. Забрали сюди. Усіх. Тож дому, отуди да, нас закрили. Закрили нас і сказали, нікуди не виходити. Зігнали все село за сутки. Мучилися без їди, холодно, плакали. Як ночі ж холодно, і так присідали кучою один на одного. І так пересиділи. А утром прийшло чотири німця. І два якісь наші, напевно, були чи поліцаями, чи хто із нас, що воно було. У мене ж на лобі не написано, що я єврейка. А їх повели у шагах вулицею, то першою, і повели, аж край села їх. А нам же не можна виходити, у заводі ж ворота високі, а ми ж у заводі були закриті, нас у завод вже закрили. Хай їх би забрали, мене би не брали, а то заявили, що батько був єврей, що і я. І мене забрали, а мені було тоді 6 років. Мене забрали, і я там, а школьників багато, діток збиралися у школу. У дітей в школьній формі. Дітей сильно багато забрали. Багато забрали дітей. А вони ж то пішли, повели їх і повели. А ми думали, що може їх де будуть вивозити чи що. Ми ж ніколи не думали, що їх будуть вбивати там. Ми думаємо, може евакуювали раніше. І утром погнали селом. Селом погнали, як собак. Собаки такі були здорові, на ципках і на вірьовках, такі красиві вірьовки, такі ципи такі були на їх, красиві. І погнали, як собак. Так усі плакали, так уже всі плакали. Так шуміла, вся вулиця шуміла. Догнали пішки до колодязя, та колодязя стільки кілометрів, напевно, 5, та більше. Більше, як 5. І так пішки ми йшли, плакали. Ну, мене обняли дівчата мої, ну, батькової сестри, діти, троє дітей, вже школьники, забрали, підняли мене за ручки, і так ми кучкою йшли, діти. Прийшли до колодязя, коло колодязя, там конякою тягали воду, була така дерев'яна, здорова, що воду тягали. Тягали, там бригада недалечко, зразу її видно, ту бригаду, де люди робили, там віддихали, обідали. Поприбігали туди людей багато, ну не підпускав німець близько до колодязя. Ну вони так далеченько стояли, дивилися на нас, як нас багато пригнали. І кидає і стріляє, кидає. Пхає, як собаку, у той колодязь, по очереді. De la madre de chico se haga grande. Коли їх поки кинули в цей колодязь, так як розповідали очевидці, хто був там,
ну, мабуть, поліцаї розповідали про те, що німці залишили оцеплення своєрідне, щоб, не дай Бог, ніхто не вибрався, і періодично кидали туди гранати на звук. А один стояв у німецькій формі, тільки він не балакав нічого, не по-якому. І щось тоді з ним став балакати, з другим напарником своїм. Щось балакають, балакають, а ми ж нічого не розуміємо. Стоїмо, дивимося. А він щось показує два. А тоді побіг від колодязя, побіг. А мене той німець забрав за руку і до себе. І коло себе держе, а тих стріляє. Кидає, стріляє по очереді їх. Коли десь так не да, ну так, в село далеченько йти, ну він так швидко прийшов, що він його хтось привіз і хтось забрав. Це був, мабуть, не німець, це щось такий був якийсь мужик, тільки що в німецькій сильно красивій формі. І щось із ним опять побалакав з тим німцем. І забрав мене за ручку, і виводить з тої очереді, виводить мене у сторону, до людей туди. А там мене два брати були, двоєрідні, стояли, дивилися, плакали, що мене отож. І підбігають і хлопці до мене, їх уже нема, повмирали хлопці. Підбігають до мене ті хлопці, обнімають мене, а той німець підходить і хлопцям дає бумажку. Бумажку дає, бережіть і в Бекут не ведіть, бо їх вб'ють все одно. Він, мабуть, не міг сказати, що продають люди, самі виказують і вб'ють її. Не треба її тут. Тобто брали в Євену. Тобто вас німець спас? Так, да, він був у німецькій формі, але ми не знаємо. Були поліцаї і люди, були і нелюди. Так, були німці теж, і були люди, і нелюди. Так же. І мене як забрали хлопці в Євгеновку, я була в Євгеновці, і з хлопцями там ще двоє дівчат і два хлопці ці, і я з ними спала, тако грубо, я за грубою з ними спала посередині, мене положили. Коли приходять німці туди? Приходять німці туди, і один переводить, а один по-німецьки говорить із переводчиком. Говорить, що якщо ми знайдемо, що ви жида заховали, то ми всіх вистріляємо, і ваших усіх вистріляємо. Мене хлопці тако підсунули під ноги свої. І так свої ноги розставили, мене підсунули під ноги. І так я лежала там із тими хлопцями, а хлопці голови тако витягли, щоб подивились, щоб вони не лазили, що вони тільки вдвох сплять. І так вони походили по хаті, походили і пішли. А баба стара вже теж. Тамечки, мати їхня. І пішли, як пішли, і пішли. А та тоді з хлопцями баба каже, давай везти в Бекут. У Бекуті, каже, ще сестра ж є, матері рідна сестра. Каже, ми побалакаємо, може її в Калінінській на горі був здоровецький дитячий дом. Може ми її здамо в дитячий дом. Каже, Митрику дали. А як він узяв? Чи то не така Митрика була, іначе, ну так як Митрика. Дали і привели, тако тільки почало розвиднятися, дві тітки, і я з ними і завели мене у Калінінську дитячий дім. А там сказали, жіночки вийшли, сказали, що в нас так багато вже понаводили дітей. Ну, каже, є євреї. Ну, як не впізнають, то нічого не буде, тому що документи в їх теж так, як і у вас. А якщо взнають, каже, ну ця дівчинка не похожа на єврейку, каже, вона може і пройде. Вже на посаді директора школи, ось разом з Надією Зіновною, яка була моїм заступником тоді, ми провели дуже велику роботу. Ходили по людях-старожилах, які були свідками тої страшної події. І робили опитування, а потім проводили зустрічі уже в школі. І от люди розповідають, що того страшного дня, 16 вересня, коли всіх євреїв,
кинули в колодязь, а люди повернулися і не могли відійти від того шоку, і потім проходили по селі і бачили таке страшенне явище. Отут стоїть будинок, тут проживало 13 чоловік сім'ї. В цій сім'ї проживало 7 чоловік, всіх, і стариків, і дітей, кинули в жерло колодязя. І так по всьому селі. Із поеми Володимира Шпунта «Бобровий кут». Село Продвоєнне, сотні в 4 домов. Ви чуєте, скільки було? 4 сотні будинків. І, мабуть, відсотків 70 – це були єврейські будинки. Розумієте, проживали там єврейські сім'ї. Можете собі уявити, ідеш, один, другий, третій, п'ятий будинок – пустка. Тільки ревуть корови, тільки кричить птиця вже добу, дві, три. Люди боялися піти туди, вони говорили, ми боялися піти напоїть корівчину чи нагодувати ту птицю, адже боялися зверства німців, бо були звірюки, самі настоящі звірюки. Розумієте, це було страшно. Це було страшно, це говорили люди з перших вуст, це просто страшне звірство. Курі кричать, гуси кричать, корови ревуть. А ну це ж усе хазяйство поставалось, не можна на двір вийти, Боже. Хіба можна вийти з того крику. Корови ревуть, бо в кожного ж хазяйство було, а їх не стало, а все ж чутно, як у конюшнях у кого чи в дворі стоїть, все чутно. Tu padre viene con mucha alegría. А ми ж і не спали і нічого, а тоді як побили, Боже, ночі не вийти. Що ж нас тут 25 двориків, а таке село здорове, красиве було, скільки народу було. Скільки народу так, побили. І не вийдеш, і нічого побоїшся ночі, навіть з хати вийти. Хто знає, що робиться на вулиці, таке, ой, та не дай Бог такого. Я пожила, скільки не бачила, як оце було таке, горе. А після війни залишилося пусте село. Хати залишилися пусті, тільки 4 сім'ї українців живуть. Так вони ті сім'ї предки живуть. А заселяли в западних областях. Хто не хотів поступати у колхоз туди, на западні, да, іли в Сибірь, іли сюди. Їх там вагони грузили, вони свої хати розбирали, ті палки, дрова на вагони, корову на вагони. Їх привозили ось до станції 7 кілометрів дорожні. І сюди привозили, і їх сюди заселяли. Понимаєте? А їм не було краще. Тут хліба було навалом, а вони там куска хліба не бачили в Западі. То, що людей багато, а землі там було мало, понимаєте? Да. І село теж. Той вітіля приїхав, той вітіля приїхав. А тоді, як євреї почали сюди приїжджати, той був в Казахстані, той був на Уралі, а евакуювався, хтось поїхав тут. Да. А мужики приходили з армії, після війни там 10 чи 20 прийшло мужиків, я їх вже тоді знав після війни всіх. Угу. А жінку і дітей повбивали, покидали в колодязь. То вони повиходили за... Поженилися на Україні, так? Да? Теж вдова, чоловік погиб, то вони поженилися, да? То вже були мітіжі тоді. Ага. Отака було, отак село вони засидали. Я дякую директорам всім, які працювали і зараз працюють. Дякую учням за те, що вони піклуються про цей меморіал, за те, що вони завжди держать його в чистоті. Охайним, за те, що кожного року проводяться мітинги, за те, що вшановують пам'ять. Тому є дуже гарний такий вислів. Поки живемо ми, будемо пам'яти. Поки ми пам'ятаємо, будемо жити. І я закликаю, як вчитель російської мови, на російській мові. Дорогі мої, живіть і пам'ятайте. І мені дуже приємно,
що ця пам'ять передається із покоління в покоління. Про це ніколи не можна забувати. Ніколи. Він приїхав жарний, каже, а тут вже жили другі, так? То він закона, хата то закона, що його. А давали? Ну, да, він каже, ну, хата ж моя, я ж не винуватий, що я воював, так же, а сім'я поїхала. То він вибрався, то йому дали таку хату, що там нема вже нікого, побили, бо була пуста хата, то йому дали ту хату. Тобто возвращали, хати возвращали. Так, от така була історія. Я звертаюсь до вас, молодь, до вас, учні. У той страшний колодязь пішли і учні Бобровокутської тоді семирічної школи, бо тоді була семирічна освіта. Коли вас випадково доля занесе в той край, і ви будете біля того меморіалу, положіть свою цукерку туди, на гранітну плиту, положіть свою іграшку туди. А якщо немає цього, постійте у мовчазній задумі на місці трагедії, яка спіткала єврейське населення 16 вересня 41-го року. А я в ріме шмідама, а в ріме шляпуерта, ке венго кансадо де арар ла суерта. Аврір ново забро, новиніш кансадо, сино кевен. Колодязь на пам'ять. А не пішли туди? Да. Колодязь на цьому місці, глибина його 90 метрів, ширина 4 метри. І тут походиться прах євреїв, стариків, дітей, розстріляні заради того, що такі євреї. Ну що, дядя Шая. Дядя Шая, який жив у вас? Ні, ну, він був за вгаром, то він ухажував за ним. За ним ухажував дядя Шая, Лейбан Олександр Шмолєвич. А в смысле, він приїжджав або він жив? Ні, в Бикуті він жив, а сюди приїжджав, ухажував він за ним. Ага. А тоді, як він помер, то ми почали їздити. А то 5 років, хто не їздив, то такі зарості були, що на силу до ума довели. А тепер кожен год їздить. Бабушки не буде, то, і мене. То хлопці будуть їздити, бо то ж їхній дід по матері, і баба, і двоюрідні сестри. Вони будуть. Вони знають, так? Да, вони знають. Да вони так вам приїдуть, побіляться. Траву повирубують, попарять. Кут Бобровий називали місто в тому краю, де в былые дні качали колибель мою. Кто мою подскажет долю, кто мне предречет, что меня на этом поле ждет и что не ждет. Позабрав.
cansado, sino que venís donde vuelvo amor. Nani, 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 nani quereli. Hijo de la madre, de chico se haga grande.